Штраф у 1000 рублів за пісню в соцмережі. Окупаційний Сімферопольський райсуд покарав кримського татарина з інвалідністю Руслана Умєрова за публікацію забороненої в Росії пісні Тимура Муцураєва. Окупанти вважають це розповсюдженням екстремістських матеріалів. Чоловіка ледь не силою затягли до відділку, хутко склали протокол та повели до суду. Абсурдний вирок Умєров вважає тиском за його громадянську позицію та оскаржуватиме, а штраф окупантам платити не збирається. Я лучше отсижу 15 суток, которые мне дадут, но я 1000 рублей не буду платить. И даже если для меня захочет собрать эту сумму мой народ, то я их просто не возьму. Потому как мне деньги не нужны. У меня есть деньги, слава богу. Просто это мой принцип. За такой беспредел, который я испытал, так сказать, грубо скажу, на своей шкуре, я не собираюсь оплатить.